І сьогодні в мене день народження. Ну, я вам покажу, як я його буду проводити. Ось це моя школа, ну і все. І все? Да. Скільки тобі років? 8. Супер. Йдемо? Да. Пішли. Настуня не сама, з гостинцями. Буде вас зараз пригощати, да? Рости здоровенька, будь щаслива. Дякую. Ми тебе вітаємо, Настунь. Настуня не сама, з гостинцями. Буде вас зараз пригощати, да? Рости здоровенька, будь щаслива. Дякую. Ми тебе вітаємо, Настунь. Молодчинка.
Вони леді енд джентльмен, хорошо? Я менше. Все, я менше. Так, а тут не ти, моя спереду цього. Yeah.
дітки, вболівайте! Підтримуйте своїх гравців! Thank you.
А потім? То взяв знову ручки під стіл. Можна подивитися? Картинку можна? Ось така буде. Ви такі, ух ти, то ви таке зараз робити будете? Да. Так. Мені панальчики посипати пліва. Ти. Я ручку туди несу. Зараз нам вже іграшки, як будемо робити. Дивіться. Зараз будемо таким. Це ваш нутелла, да, покажете? Ну, хай буде. Це наш клей. Так, це ваш клей для вас. А як нам його наносити? Зараз ви наносите його. Ножки! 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 А мамки підсилка має? А можна спитати? Зараз покажу, як буде. Ви берете одну вахідку, тут мажете оцим солоденьким і наверх приліплюєте другу. Розуміли? А чому в нас чотири? Тут так порізати. А в когось три. А в когось дві. Дві романтики? У мене чотири. Я білий. Ей, Христя, не їж! Я не їв білий. Ай, ну, як котики. Ти вдома з'їсиш, добре? Ні, бананчик не треба зараз. Чуєш? Бананчик потім, коли всі вафельки намажуть. Як всі вафельки і ще наверху. Можна? Давай, другий поверх. Ще маш, туди ти дав намазуєш. Що можна потику? Тут можна це ліпляти. Далі, зараз є дві чашки. Дітки, увага, фотографую вас. Дивіться сюди. Бачите? Христина, дружа, Христина. Ходіть гарно на тарілочку. На тарілочку гарно цей. Да, ніж не можна. Це ліжок. Да. О, Коля, ти вже закінчив, да? Класно. Ти. Давай подивимося. Посипочку, так. Да. Ще не хоч блоки. Посипочку бананчику. Твоїм ротом. Да.
Дивіться, я зараз буду давати прошення, чи так, чи ні. Оля! А, блін, ми ж йому. Так, дивіться, дивіться. Будь ласка. Ніка? Це є, я бачу. Думай. Зараз нам його приріжуть, а ви поки що пригощаєтесь макарончиками і соком. Добре, нам зараз приріжуть торт, чи що дають? Які вам